пише нормальний тест, імпортує все, що треба зімпортувати. Автор клас імпортує, да? Що ти не підтягуєшся сама? HTTP респонс імпортує, да, все. От, і в нас виходить от щось таке більш подібніше на тест, ніж було до того. Ми оголошуємо embedded server і HTTP клієнт. Ну, тобто, у нас є endpoint, там треба якось протестувати. Для Spring, Spring Application, мені зробили тут зауваження, що я Spring тестую, не Spring тестую, Spring Application. Ми би використали щось типу mock MVC. Є там така штука, ми б його замокали, зробили би до нього request, очікували би там якісь всередині expect, але JSON path чи error, щось подібне. Піднімали би частину нашого Spring-контекста, бо без нього би біни не піднялися, ті, які би нам потрібно було би промокати або використати. Тут це все чуть простіше, за рахунок того, що все компілюється. Ми можемо створити в нашому скопі теста, оскільки environment буде тест, by default, ми ранимо тест, Micronaut знає. Ми можемо забутстрапити наш embedded server прямо тут для теста, можемо його оголосити в before class. І прямо тут створити бін, який буде тільки в рамках нашого тесту існувати. Прямо його на нашому application контексті, який тут доступний, створюємо бін, який тип Rx HTTP клієнт, це мікронатівський клієнт, і вказуємо, куди він має колити, на який URL, беремо цей embedded server. І, відповідно, далі що ми робимо? Ну, далі стандартний юніт-тест, ми кажемо, що очікуємо, кажемо, що ми робимо? Ми робимо blocking call на exchange hello, очікуємо return type типу string, ми отримуємо щось типу HTTP response, всередині у нас є string, і ми можемо перевірити, що статус 200, і там є якісь баді всередині. Надіюсь, тут воно буде працювати. Можливо. Fingers crossed. Воно спрацювало. Ну, примітивний тест. Но, тим не менше, апка працює. Це був мій основний поінт. Я не зовсім зафакапив. Що було в тому випадку, очевидно, якщо я не пояснював. Мені здається, що оскільки я не зробив clean, в таргет попали кілька класів однакових, і він не розібрався. Не перетер, грубо кажучи. Ладно, тепер повертаючись до нашої презентації. Serverless. Хто писав коли-небудь лямбди? Хто знає, як вони розуміє, як вони працюють і на що вони є? А на чому їх писали? Ні, я розумію, а за допомогою чого? На Java. А хтось на чомусь іншому писав? Node.js. Страшний чоловік. А? Той, хто на Node.js пише, ти що? Я жартую, звичайно. Micronaut властиво підтримує поки що найкраще AWS Lambda. Чуть-чуть гірше, суттєво гірше OpenFaaS. Там є такий solution, да? Я не зовсім пам'ятаю, Theft, по-моєму, називається сервіс, який дозволяє туди деплоїтись. Знову ж таки, нам до допомоги приходить CLI. Ми можемо сказати, що ми хочемо там інтерактивний режим, що в CLI є, якщо просто тайпнути MN, ми відкриємо такий гарний інтерактивний режим з автокомплітом. Кажемо create function, назва функції, і у нас буде створена AWS функція. Якщо ви писали її на Java, на Spring, я підозрюю. Що таке function bin? Очевидно, що властиво зрозуміло. Це той bin, який буде запускатися кимось, поки що ми не знаємо ким, коли буде виклик до лямбди відбуватися. В мікронавті це підтримка, само собою, всіх можливих функційних інтерфейсів, які для цього придатні. Це supplier, це consumer, це function be function. Ну, відповідно, ми для суплаєра, в нас оверайдиться метод get, ми просто вертаємо hello morning логіка, така от проста функція. Так, як функції можна локально тестувати, хто писав на AWS Lambda, напевно, знають, що це за чувачок. Це SAM, Serverless Application Model, якщо я неправильно пам'ятаю, як воно розшифровується. Штука, яка дозволяє нам протестувати, чи ми взагалі правильно нашу
апку зробили, чи в нас нічого не вийшло з нею, і як взагалі виглядає. І давайте подивимося, що в нас з тими функціями взагалі існує. От ми створили цю апку, тобто ми виконали цю команду, яку ми виконали, mncreateFunction, і в результаті в нас прийде отака от програмка. Рекомендую використовувати, якщо би ви раптом писали це на Java і Micronaut, все-таки Gradle, тому що у Gradle є AWS плагін, який зве деплоїти і інвокати прямо з нього. Зсередини, ось тут можна подивитися, як він виглядає. Треба всього лише мати AWS credentials файл, і він це все кудись попробує вам запхати. Рантайм поки що тільки 8-й сапортиться на AWS. На 11 Java це писати не вийде. Ну і, само собою, invoke функції робити можна. Як виглядає наша функція, я думаю, ми вже бачили, нічого цікавого. Що цікавіше, як цю штуку взагалі локально запустити і локально протестувати? Поки що не ясно. Є два способи. Перший спосіб – це дефолтний. Ми можемо її викликати через CLI, java-jar. Він нам запустить CLI. Давайте перевіримо, що він нам дійсно його запустить. Зберемося. Gradle трошки мусить подумати. Да. Поки він думає, він пакує shadow jar, це так званий fat jar, який буде мати в собі все, що ми туди понапихали. Єдиний невеликий нюанс перед тим, як ми продовжимо, якщо ви згенеруєте проєкт, скоріше всього, у вас не буде він працювати. Отак. Не буде він працювати через те, що тут буде версія 4.0.2. В Shadow плагіна оцього цікава версійність, там йде 2.0.4, і після нього третього нема, зразу йде 4.0.1. І 4.0.2 не працює з дистрибутивом Gradle, який генерується в темплейті, це 4.10. Працює 2.0.4. А з п'ятим Gradle, в принципі, Shadow плагін не працює, і там з Gradle треба, як завжди, з версіями трохи магії. Інакше може не працювати. Ну, дивимося, що у нас вийшло. java-jar, build-lips. Так, і нам треба цей all запустити. Він відпрацював. Тобто в нас виконалась наша функція, вона викликалась, запустилась, відпрацювала. Вроді вже непогано. Но поки що не зрозуміло взагалі, що її запускає і що її працює. Якщо ми подивимося в main class, як він виглядає, то main class в нас зовсім не наш. Нашого там main класу в принципі не потрібно. Це function application якийсь, який лежить в мікронавта, який знає цю функцію забутстрапити і запустити. Тобто ми вже запускаємося не зовсім з нашого мейна. Всередині у цієї штуки є свій мейн. І воно таким чином працює. Но, допустим, в нас якась складна функція з dependency injection, там вона щось кудись ходить, щось бере. Як нам це локально протестувати, знати, що воно взагалі працює? Насправді, дуже просто. Ми додаємо ось ці дві dependency, function web і HTTP-сервер, після чого ми можемо зайти в наш main-клас безпосередньо, той, який у нас згенерувався, такий самий, як спринговий application, який запускається, і запустити його. Він у нас не запуститься чомусь. Цікаво, чому. Давайте попробуємо. Не звертаю уваги. Демо. Менше з тим, воно мало би запуститися, і запуститися як HTTP просто сервер, де функція буде забанджена. Якщо це функція, яка не приймає аргументів, наприклад, supplier, він буде бачитись на get endpoint. Якщо він очікує якийсь параметр, який має йому прийти, то відповідно це буде post. Два endpoint підтримується. І таким чином це можна локально протестувати. Но насправді нас цікавить тестування на тому environment, який буде в нас працювати десь там, на AWS. Для того є така штука, яка називається SAM, Service Application Model. Для того нам потрібно зробити такий template YAML,
Ці всі штуки можна не читати. Вони це темплейт, просто зайти на сайт SEMA і взяти їх звідти. Єдине, що нам треба вказати, хто у нас буде request хендлером, що ми білдаємо, звідки ми білдаємо, і runtime. Якщо ви коли-небудь деплоїлись в AWS ручками через їхню консольку, там це все, в принципі, так чи інакше вказується. Я надіюсь, ця хрень теж буде працювати. Викликати її можна приблизно там. Так, SEM local, для того, щоб SEM вас прийшов, вам треба його поставити. На Mac-у найпростіше це зробити через brew. Ми його інвокаємо. Назва нашої функції – це fun function. Ми її так назвали. Далі нам потрібно вказати регіон. На жаль, без нього він не працює. US East 1. І оскільки в нас supplier, він нічого не приймає, то івента у нас, який його тригерить, нема, і нам про це потрібно вказати. Івент, абсолютно вірно. Дякую. Подивимося, чи в нас щось вийде. Докер, мені здається, запущений. Для цього потрібен докер, до речі, щоб він ранився. Тому що буде білдатися певний імідж. У нас типу докер-контейнер. Mm-hmm. Але можуть бути самі різні хендлери, так? Тобто один інстанс лямбда функції, але різні хендлери можуть бути. Тобто тебе там зараз одна функція, їх могло бути там 5. Так, могло. Ну, насправді, ну, одна функція завжди, ти завжди одну ж викликаєш. Ну, якщо там, наприклад, пишеш на чистому AWS SDK, так, то типу одна лямбда функція — це один хендлер. Так. А тут виглядає так, ні. Ні. Воно не буде знати, що тобі викликати, якщо ти вкладеш. Ні, воно не розбере. З точки зору HTTP, ну, виглядає логічно. Ну, одна ти зробиш supplier, інша там буде якась B-function, яка приймає, і одна типу на get замачиться, одна на post замачиться. З точки зору runtime неті, це валідна штука. Ну, коли ми розуміємо, що ми запускаємо її через щось інше, от тут ми запускаємо через function AWS якийсь request handler, а в випадку нашої рану такого ми запускаємо через function application, з їхньої точки зору це невалідна ситуація, тому що вона не знає, типу, ні про post, ні про get. В нього є там apply, в нього є там get. Цей get — це просто supplier метод. От таким чином ми можемо це протестити через SEM. Взяти, запустити його, і воно перевірить, що воно валідно буде працювати на AWS. Якось так. Я Slack не хотів запускати. Поїхали далі. Це закінчення нашої першої частини. Чому, на мій погляд, Micronaut рулить? В нього fast startup time, швидше, ніж Spring-а суттєво, про що ми ще трошки пізніше ще більше поговоримо. В нього low memory footprint, він набагато менше може споживати пам'яті, ніж той самий Spring. Його доволі легко тестувати, тобі не потрібно там дофіга анотацій ставити і прочої фігні. Досить все транспарантно з точки зору, що ти робиш і того, як ти контролюєш свої тести і що вони виконують. Ну і всі конфіги, які проводить Micronaut, вони всі compile time. Тобто клієнт, він перекомпілюється, аксес до бази даних, він буде знову ж таки прикомпільований. Здається, що це так no big deal, але якщо подивитися з точки зору там VM, він може ваші біни брати і оптимізувати, щось інлайнити, щось переміщати місцями, і це так само дозволяє там отримати якийсь performance boost. На тому частина перша, там, знайомство з Micronaut, закінчується. І починається друга частина, яка називається, так як вона називається, сублімація, прокрастинація. Вона буде вже не така весела, тому, якщо вам не було весело на першій частині, мені вас жаль. Вона буде трошки сумніша. Да. Прочитали, переклали, все нормально. Коли я надіюсь, що у вас так само, як в мене було, коли я перший раз попробував Micronaut, подивився, написав, то він для мене виглядав десь отак. Є якийсь Micronaut, там всередині вариться якийсь Spring, туди чуть Grails вкинули, щепотку так, і вийшов Micronaut. І це дійсно так, тому що писали його з огляду на ті всі хороші практики, які склалися в індустрії, в Spring Boot, недаремно він став стандартом де-факто.
І тому дуже багато концептів, навіть тих самих, які пов'язані з різного роду автоконфігураціями, отриманням пропертів через value і тому подібних речей, вони однакові. І тому вони як два рідних брати – Micronaut і Spring. І от твіт Грема Роше, який тімлід розробки Micronaut, каже, що є дуже багато бібліотек спрінгових, які можна легко і просто інтегранути з Micronaut-аплікацією. І дійсно, якщо взяти концепцію Micronaut і подивитися, він bind definition якийсь є, якийсь application контекст, все дуже подібно на Spring Boot. То чому би не взяти, наприклад, JDBC template і попробувати його інтегранути в Spring Boot application? Давайте попробуємо це зробити, подивимося, чи буде воно взагалі летіти. Так, у нас тут все позупинювано, я надіюсь. У нас є Spring Boot апка, перепрошую, Micronaut апка, абсолютно звичайна, згенерована через CreateApp. Тільки в ній є декілька речей, які не типові для неї. Це ось ці ось виділені фрагменти. Ми підключили туди Postgres. Postgres там крутиться в докері десь. Ну, він є, надіюся. Ми підключаємо Spring Framework, прям справдешній. Jarka, Maven, Central, Spring, GDBC. І ми підключаємо ще одну спеціальну джарочку, мікронавтівську вже, яка називається Micronaut Spring, яка дозволяє робити інтерлоп зі Spring. Так, наприклад, деякі речі чуваки махали писати руками і просто взяли їх зі Spring, тому що вони, в принципі, не рекварять аж такої рефлексії. Що перше приходить в голову, це транзакція, яка є AOP по своєму факту, і Spring Transactional, він абсолютно валідний для Micronaut апки. Тобто, коли ми будемо юзати анотацію Transactional, ми будемо бачити, що це приходить з пакету Micronaut Spring. Тобто, вони взяли її, чуть там підтюнули, портанули, і вона працює. Як виглядає наша апка? Application буде, properties буде виглядати приблизно так. Ми специфікуємо, на якому ми порті, просто так. І далі ми дефолтний data source конфігуруємо. By default Micronaut підтримує там multi-tenancy і multi-database connection. Можна просто давати назви і через цю назву робити qualifier data source, який ми хочемо в той чи інший, в то чи інше місце заінжектити і мати там доступ до різних баз даних. Але обов'язковим одним, якщо ми підключаємо цю штуку, є дефолтний. От ми конектимося там до якогось Postgres'а, що, в принципі, неважливо. У нас є контролер, знову ж таки, звичайний, простий контролер, який дістає гравців з цієї бази даних. Зараз ви побачите це, як воно працює. І в нас є цей player service. От він виглядає приблизно так. В нього інжектується GDBC template, який Spring Framework Core. Ми кажемо, що це singleton. Отут ми кажемо, прямо вказуємо, що ми реквайримо, що цей bin присутній в нашому клас-пасі. Ми його хочемо дістати, ну і далі ми там дістаємо це все діло, матчем, віддаємо назад. Як це все конфігурується? Насправді, надзвичайно просто. Це все, що потрібно зробити. Spring GDBC template, якщо ви пам'ятаєте, для того, щоб його створити, йому всього-навсього потрібно передати data source, який є імплементацією SQL-ного інтерфейсу. Ми його беремо і просто так кладемо, тому що цей дата-сорс, який нам створить Micronaut, він і буде SQL-ним дата-сорсом. Тобто ніякої магії не треба робити. Ми робимо factory. По факту можна на це factory дивитися як заміну анотації configuration зі Spring. І оголошуємо там bin. Єдине, що, як на мене, незручність, це те, що в factory тобі треба вказувати, що це і bin, і чомусь bin by default prototype. Тобто ми мусимо його explicitly вказати, що він singleton. Хзичо так. Як на мене, не дуже зручно. В принципі, це все для того, щоб ця апка запустилася. І я думаю, що вона могла би запуститися. Давайте ми її збілдаємо. Singleton JavaX. Ось там пише. JavaX injects singleton. Це з 6-ї Java до нас. GE 6-ї прийшла. Воно збілдалося, це вже хороший знак. Як воно там називається? GDBC, що там? GD.
Так, вона піднялася, і якщо ми зайдемо, наприклад, в Postman, я думаю, що його погано тут видно, правда? Але тим не менше, вам того, в принципі, бачити не дуже варто. Варто тільки output побачити. Так, players. Так, що там не працює? А як там у нас були endpoint, хто пам'ятає? Player controller, players. А, нам всі плеєрси дістаються, перепрошую. Тут нема, це інша апка. Окей. Опа, є. Якийсь результат у нас вернувся з бази даних. Це не мок, як ви бачили, мока ніякого нема. Вернувся якийсь JSON, який міститься в базі даних. Ліст всіх гравців, які грали в Mario. JDBC template зі Spring. В принципі, щоб його інтегрувати, це зайняло чуть більше, ніж 15 хвилин часу. І все взлетіло без особливих проблем. Звичайно, це досить, скажімо так, демо-екзампл, тому що інтегрувати JDBC template саме простіше. Тому що ну, там його контракт дуже простий і не вимагає нічого спрінгового. Є можливість гіпотетична робити vice versa, тому що сам по собі Micronaut Inject провайдить Micronaut bin-постпроцесор, який можна в спринговій апці через конфігурацію як bin оголосити і в нього передати ті типи бінів мікронавтівські, які ви хотіли би використовувати. От ми часто бачили там клієнт цю анотацію, яку би можна було запустити. Це все прекрасно працювало в версії 1.0M4, але зараз, скільки я з ним не боровся, воно не хоче нормально генерувати код і робити інжекшн. В зв'язку з чим, з дечим, що прийшло йому на заміну. Тобто якісь прості речі з мікронавта, вони приходять. Приходить, наприклад, синглтон, приходить прототайп, ми можемо їх просто юзати і писати. А якісь речі, які з інтерфейсу нам догенерює Micronaut в наш код, наприклад, там клієнт догенерює, там Kafka клієнт догенерює, замість нас ми цього коду напишемо, Spring його не розуміє, не хоче бачити. Так само і тут, наприклад, Spring Data GPA в Micronaut апку, щоб підключити, можна, но там код стає вже, скажімо так, не самої кращої свіжості і не самий класно читаємо. Тим не менше, якісь прості, доволі тривіальні речі, їх можна інтерлупнути, і вони, в принципі, доволі адекватно працюють. Spring GPC template, в принципі, хороший по своїй суті, він там досить лайтвейтний, немає ніякого там лишнього оверхеду, і з ним там відносно ціна-якість, з ним приємно працювати. Це не гібернейт, але це вже і не plain GPC. Тобто, можна його туди підключити, будь ласка. Але якщо є своє для GDBC? Так, звичайно, ми це побачимо ще. Все, все буде впереді. І для GDBC, і для Mongo, і реактивний Postgres, реактивний Mongo, Cassandra, Neo4j. Якщо я щось забув, я міг щось забути. Ну, ще щось є. Окей. Якщо ми бачимо, що, в принципі, Spring і Micronaut, як вже було згадано, вони доволі між собою подібні, як досить такі розведені в дитинстві брати, то наскільки може бути важко мігранути Spring Boot апку на Micronaut апку і подивитися, який з того ми взагалі приріст і який value, може ми взагалі з нього ніякого value не отримаємо. Що воно нам може дати? Давайте подивимося. У нас такий приклад теж є. Ця частина, це буде багато демо всякого різного. І якщо я його показую погано, мені жаль. Spring Boot Application, ми стартуємо з нього, звичайний Spring Boot апка, нічого цікавого в ній нема. От. Крім того, що це вже таке більш трошки подібне на мікросервіс. В ній є кілька ендпоінтів навіть, давайте ми на них глянемо. В ній є кілька ендпоінтів, які, знову ж таки, вже цю базу даних ми бачили, players, вона там має одну табличку, три записи. Ми в неї ходимо, ми можемо дістати всіх плеєрів, ми можемо дістати player by name, тут вже, от ця аплікація. І в нас є exception handler, якщо стається якась штука, воно навертає IMT pod. На всякий випадок каже, що ти не правий. Такого плеєра по нейму у нас нема. Як вона працює? Давайте подивимося. Player, от так виглядає наша табличка в базі даних. Звичайно,
класична дефолтна entity, яку багато з вас, думаю, багато хто писав в своєму житті. І для того, щоб доступитись туди, ми використовуємо ось таку штуку, яка називається Spring Data GPA, називається GPA репозиторій, в якому є один додатковий новий метод за допомогою Spring DSL написаний, да? Find player by name, який вертає optional. І це все якось та й працює. Так, єдине, що я хотів перевірити, так, воно не запущено, давайте запущено. Запущимо Visual VM. Так, там що-то Gradle робить. Ага, GDBC не зупинений, хорошо. Як було добре, що я запустив його. Давайте подивимося, чи ця фігня взагалі працює. Не будемо довго це білдати, зробимо так. Має все запуститися, і ми зможемо його протестувати. Тобто от піднімається, там стартує Hikari Pool під низом, ініціалізується GPA, і от ми стартанули за 7,5 секунд плюс-мінус. Вже не так радужно. Вже наша апка, вона стартує. Ми, грубо кажучи, додали аж один connection до бази даних з одної таблички. І два endpoint заекспозили. Аплікація стала стартувати в два рази повільніше. І якщо ми подивимося в Visual VM, де вона в нас є, ось вона в нас є. Відкрийся, будь ласка. Скільки класів загрузилося? Загрузилося майже 11,5 тисяч класів. Пам'яті вона, звісно, зараз зареквайрила не так вже й багато. Давайте подивимося, чи вона працює. Ми відправляємо на players. Перепрошую. Порт в нас, хто бачить, 8088. Так. Подумає трохи, прийшло. І тепер попробуємо player by name дістати. Давайте дістанемо Римера звітом. О, він вертається. Давайте попробуємо дістати когось, кого там нема. Нема, нам жаль. Давайте подивимося, що у нас відбулося з нашою апкою. Трошки CPU активізувався. По пам'яті в нас, в принципі, все рівно. Досить гарна картина. Ну і пару класів ще підгрузилося. Ще 500 класів до нас прийшли звідкись. В принципі, нічого такого страшного. Це не виглядає як щось неймовірне. Так виглядає апка, так виглядає вона на Spring Boot. Давайте попробуємо її чуть-чуть кудись мігрувати. Давайте ми її мігранемо на Micronaut. Але хитрим способом. Ми її мігранемо до Micronaut за допомогою нового проєкту, який поки що знаходиться в стадії Milestone 1, який називається Micronaut Spring. Що це за проєкт такий? Micronaut Spring – це проєкт, який дозволяє вам писати Micronaut-аплікацію за допомогою спрінгових конвеншенів. Тобто ви маєте можливість використовувати все те, що ви використовували в своїй звичайній Spring Boot-аплікації. Тобто якщо в нас був там раніше Players Controller, то він і не змінився. Він як був, так і є. У нас лишилася анотація REST Controller, Request Mapping, як бачите, тут є Lombok. Response status, це все Spring Framework Annotations. З цієї точки зору нічого не помінялося. Сервіс абсолютно так само не змінився. У нас тут стоїть анотація сервіс. Не Singleton, не Bean, не... Ніякого слідів Micronaut, сліди Micronaut мінімальні. Навіть отут у нас залишилося все, що є. Давайте пробуємо, чи воно летить кудись. Там просто ран. Вот, наша апка запустилася. Запустилася за 1237 мілісекунд. Тому що запустився вже не зовсім Spring, а запустився Micronaut. Ми взяли його runtime і на нього зверху поклали Spring Boot. Єдина проблема з цим те, що GPR-репозиторій через інтерфейс не працює. Відповідно, в нас ми не знаємо, куди ми конектимося, що ми викликаємо, там нулпойнтери всякі нецікаві. Що нам потрібно зробити для того, що
ця штука запрацювала, нам потрібно додати, так як Назар вже запитував, вже трошки нативного мікронавта. Тому що поки що ця опція, на жаль, не підтримується. І нам потрібно ту магію, яку Spring Data GPA вам дає руками, написати самим. Вона виглядає приблизно так. Ми досі маємо доступ до анотації репозиторій в мікронавті, хоча ця анотація, якщо ми розвернемо, вона Spring Framework Stereotype. Ну, але це насправді те, щоб ваш Spring Data GPA зробив би за вас. Ми підключаємо якогось entity менеджера, можна зверху поставити анотацію Persistent Context, вона теж тут доступна, і з допомогою неї працювати, а можна на кожну сесію current session інжектати для кожного треда і його використовувати. З точки зору нашого контролера, так, не бачить він, ну і фіг з ним, працювати має. Не любить ідея, коли багато ревізій чекаєш. Вже трошки більший стартап тайм став, він став 2,7 секунди, but still, це швидше, ніж 7,5 секунди, який займав SpringBoot. І давайте перевіримо, чи в нас щось працює. Да, він працює. Ми дістаємо proper exception handling. І ми можемо квернути нашу базу даних, і вона нам повертає то значення, яке нам має повертати. Єдиний момент, якщо вам добре видно, то тут нас вертається. В нас там мало що вернутися? На вас мало вернутися підставка під чайну кружку, а вернувся 500 сервер ерор. Why so? Хоча в нас тут ніби все валідно, нічого не підкреслено, і цей exception handler працює, статус він не розуміє. На даний момент цей проєкт, Micronaut Spring, він сапортить в основному стереотипи, сервіс, репозиторій, компонент, конфігурейшн, і сапортить майже все, що пов'язано з WebMVC. Він знає response статуси, він знає error handler, але от дочепити response статус до error handler він поки що чомусь не знає. На то відкритий відповідний баг. Стану зараз там мною. Тому що я не маю часу його фіксати сам. Мені легше його відкрити. Тим не менше, це важливо відкривати баги. Відкривайте багато багів. Мейнтейнери мають знати, що їхня аплікація використовується кимось, і вони можуть зробити її краще. Це важливо. Так, оця штука не підтримується. Що підтримується? Майже все, що пов'язано з роботою кеша на рівні контролера, підтримується. Кешевік, кешпук підтримується. Підтримуються навіть деякі івенти спрінгові. Event aware підтримується by default, context refresh event підтримується. І shutdown event, якщо не помиляється, підтримується. І ще там кілька мінорних штук підтримується, але як Грім обіцяв на девоксі бельгійському, що це буде їхня одна з їхніх там топ-3 пріоритетних цілей до мікронавта 1.0.2, який має бути в лютому місяці вже зарелізаний, де має стартап тайм вийти з одної секунди взагалі. Вони там щось, якусь оптимізацію ще більше придумали. Напевно, два нового верифая додали, одного замало. Вони обіцяли, що це буде їхня пріоритетна розробка, для того, щоб вони, ну, тобто всі абсолютно адекватно розуміють, що просто так на мікросервісному світі переходити на мікронавт, коли живий Spring Boot, сенсу нема. І це страшно, ніякий бізнес нормальний цього не дозволить зробити. Тому що таке мікронавт, та Бог його знає, він Global Availability він отримав релізнувся тільки 23 жовтня. Spring Boot – це є Production Proven рішення, яке, в принципі, валідно працює досить довгий період часу, і на ньому вирішуються досить серйозні задачі, і всі якби щасливі, задоволені. Але от за допомогою таких фішок можна приховати Spring Boot, вірніше, Micronaut за Spring Boot'ом, отримати якийсь перформанс тюнінг просто з коробки, тому що він якби безплатний. Ми отримали приріст безплатний, але це ще не все, ми не все ще показали. І це можна продавати. Плюс є ще кілька інших речей, які так само працюють. Що я ще хотів тут показати важливого?
Давайте подивимося на одну іншу річ. В світлі цієї самої аплікації. Давайте вернемось на Spring Hub-ку і попробуємо її збілдати. Давайте ми подивимося, скільки, в принципі, пам'яті треба для от такої досить тривіальної аплікації, для того, щоб стартанути і працювати. Хто як думає, скільки мегабайт пам'яті їй треба? Хто за те, що їй треба 10 мегабайт пам'яті? 20? 30? 40? 50? Більше, ніж 50? Всі... Так, да, підняло кілька рук буквально. Методом емпіричного тику я з'ясував, що для того, щоб ця апка працювала, їй потрібно не менше 40 МБ пам'яті. Менше, ніж 40, вона або просто крешиться, або не хендлить реквести. Відповідно, ми можемо її отак спробувати запустити. Дякую. І вона у нас називається. Так, так, так. Вона працює, піднімається 7.16. Майже 8 секунд, якщо брати до уваги, скільки раниться GVM. Visual VM, зайдемо, подивимося, що там відбулося з нею. Тут же ніяких нов верифаїв нема, у нас вже просто XMX, все нормально. І от воно живе, хоча показує, що йому достатньо і 25 мегабайт. Можемо спробувати провести емпіричний експеримент, і воно впаде. Ну, поки що воно не падає, воно живе. Ми можемо його навіть попробувати трошки пригрузити. Тут у нас нічого не вертається, тому що це помилка. Якщо ми знову нашого Андрія покличемо, який десь пропав, він вернеться. Ну, тут у нас Ніо почав спавнити 3D івент-лупи для того, щоб жити, працювати. Підгрузилося знову 12 тисяч класів, і ми вже от там от починаємо трошки кудись виходити, і там GC починає навіть працювати трошки. Щось робить важне. Чистить наш хіп і тому подібні речі. Але вона працює. Значить, якщо чекаутнутися, давайте зробимо це адекватно. Так. Так, ми чекаутнулися на те, що нам треба. Ми пофіксили наш error handler тут в останній ревізії. От приблизно так буде виглядати мікронатовський error handler. В нього є два типи error handler: глобальний і локальний, які можна прямо в контролери писати, так як спрінгбутовий. І можна отак робити. Це, в принципі, єдиний спосіб, яким мені вдалося його нормально заставити працювати, вертати той статус, який нам треба. Хто думає, скільки нам потрібно буде пам'яті, щоб запустити Micronaut аплікацію? Хто думає, що 3 мегабайти? Хто думає, що 7? Хто думає, що 10? А 15? 20? Більше 20? Окей, давайте подивимося. Знову ж таки, були певні складні математичні дослідження, які дозволили встановити певну мінімальну кількість необхідної пам'яті для запуску нашої апки. І це приблизно отак. 13 мегабайт. На 12 чомусь не працює. На 13, в принципі, деколи стартує. Я надіюсь, вона запрацює. Та, старт став 4 секунди. Це все рівно швидше, ніж спрінгова. Ну, але
Основний оверхед тут якраз за рахунок того, що потрібно всі біни спрінгові, які створюються, перековбасити і запустити. Якщо ми подивимося Visual VM, то ми побачимо наступну картину. От в нас тут в 10 метрів ми вкладаємося, класів на 1000 менше і тридів суттєво менше. Суттєво менша кількість спавниться тридів в спокійному стані. Давайте спробуємо перше виконати такий запит. Перший він буде трошки довгий, далі буде все нормально. Я надіюсь. Ні-ні. Expected behavior. Все нормально. Я насправді не знаю, чого. Ну, я знаю чого, але ну, йому спочатку треба там купу всього попіднімати, я зараз покажу. Якщо ми навіть інший запит виконаємо на когось іншого, ну, тобі ж він не закишований, він вже нормально, адекватно працює. І якщо ми пробуємо когось іншого в нас знайти, Антон, наприклад, тебе, то ми вже вертаємо да, то, що треба. Тіпот вертається, все нормально, exception хендлиться. Тут нас чуть прийшло, але не так багато, як в Spring, принаймні. Тут сталася така штука, що тут ще догрузилась 1000 класів. Все рівно менше, ніж Spring, на 500 всього-навсього, але тим не менше. Ну і тут вже garbage collector що-то починає хімічно працювати. Зі странних обсервейшенів, якщо брати і XMX не обмежувати програму, то Micronaut чомусь починає після його нагрузки жерти більше. В спринга крива там досить адекватно виходить в межах тих 50-100 метрів, які йому треба, то Micronaut попробує вилізти до 250. Но якщо ми будемо якісь баундері для нього ставити, обмежувати його діяльність, так як нам це потрібно, він перформить суттєво краще. Він і стартує швидше, при тому, що це спрінгова апка по факту. Ми Micronaut'а аж один клас туди, два класи додали. Error Handler, який ось такий от. І приблизно от такий connection до Spring Data, до баз даних. Не так же багато. Но ми отримали в два рази швидший стартап тайм. Якщо б ми його там ще трошки десь оптимізнули, додали на Verify, ми ще б могли трошки виграти. І ми суттєво економимо в пам'яті. А для таких платформ, як, наприклад, Pivotal Cloud Foundry і Heroku. Хто знає такі платформи? А хто коли-небудь туди деплоївся? Там є принцип нод, діно, і в них є певний розмір пам'яті і ціна. І коли ти починаєш виходити за певний розмір, вона починає, по-перше, гірше перформити і засирати тобі логи, вибачте мене, будь ласка, за слово, інформацію про те, що апдейтнись до наступного тіра, а наступний тір, як правило, коштує в два рази дорожче. Це може бути геймченджером в вашому конкретному випадку, якщо вам от для того, щоб понизитися в тірі на одну апку, не вистачає там буквально кількох метрів. За рахунок от такого от хака з Micronaut, ви можете їх виграти. І якщо у вас там тих мікросервісів, допустимо, 50, і цих 50 мікросервісів ще й скейляться їх там горизонтально кожного по 4, то це нормальна сума грошей може вийти. І ваш замовник може вам подякувати навіть. Але, скоріше всього, ні. Да. Окей. З тим ми розібралися, це вже непогано. Да, це ми побачили. І тепер ми доходимо до моєї любимої частини, що завжди є новий замок. Завжди. І цей новий замок, в нашому випадку, це Graal VM. Я так пам'ятаю, ніхто руку не підняв, що він про Graal що знає і з ним працював. Пам'ятаєте дисклеймер, да? Зараз буде про нього якраз. Що таке Graal VM? Graal VM — це платформа, яку заінтродюсив Oracle не так давно, верніше вже досить давно, але до сих пір це є, вчора вийшов RC10. На Девоксі я говорив з Олегом Шилаєвим, і він мені обіцяв, що Global Availability буде скоро. Но поки що є RC10. В принципі, про Graal VM можна говорити як про штуку, я не знаю іншого слова для неї, штуку, яка складається з трьох частин. Перша частина, яку може кожен з вас юзати в продакшені, вона працює добре, це реплейсмент для C2 серверного компілятора. От вона. GVMCI компайлер.
Це інтерфейс, який заміняє оцей black box, написаний на C, який в світі може розуміти і підтримувати дуже-дуже мала кількість людей. Можливо, вони масони, ніхто не знає. Но розібратися в складному оптимізуючому hotspot-компайлері, який насправді чуть більше, ніж просто складний, отак сходу може бути затруднительно. В той час, коли GMCI, котрий по факту JIT-компілятор, Just-in-Time, провайдить досить fluent API, яке, в принципі, зрозуміло простому смертному, і в ньому можна розібратися. І на основі нього можна писати свої компілятори. Я дуже щиро надіюся, що прийде час, коли, в принципі, C2 буде повністю і hotspot реплейснутий на щось, що відповідає сучасним тенденціям і написаний на Java, а не на всьому підряд. Тому що, скоріше всього, через 10 років просто помруть вже ті всі люди, які знають, як hotspot працює, і буде складно. Інша частина штуки, граль, це оця хрень, яка називається труфель. Труфель – це по факту прокладочка така, прослоєчка, яка дозволяє взяти і вашу апку на одній мові, не джавішній, запхати Java або навпаки. Або взагалі без Java. В R запхати JS. Або в JavaScript запхати R. Там Scala особливо сильно бенефітить з цих речей, тому що в Scala компілятор він естонський трошки. Не завжди він знає, що йому треба робити. Тут є різні варіанти. Наскільки це адекватно і корисно, кожен може в силу своїх якихось можливостей про це думати, чи це круто там, з Java випускати JavaScript, або з JavaScript, не дай Бог, запускати Java і викликати там Big Decimal, щоб JavaScript вмів рахувати циферки добре. Кожен може про це подумати для себе. Третя штука, яка отут насправді знаходиться, Грааль позиціонує себе як новий VM. Відповідно, він мусить мати якусь віртуальну машину, ну бо Java поки що, вона без віртуальної машини, якби без GVM, вона не працює. І ця штука, це називається SVM. Substrate VM. Це віртуальна машина, яка close the world virtual machine. Close the world virtual machine – це такий тип віртуальних машин, який нікому не можна писати. Він якби заборонений по специфікації. Але оскільки специфікацію пише Oracle, йому можна такі машини писати. І він її написав. Суть цієї машини заключається в тому, що вам не можна багато плюшок в ній використовувати. Таких як там, рефлексивний access, можна, але з обмовками. Але сама більша штука, якої не можна, це, і якої би хотілося насправді, це dynamic class loading і class sharing. Її там нема. Відповідно, це накладає ряд реквайрментів і обмежень на то, яка апка може на Граалі стартувати, а в якої апки це не вийде. От в спрінгової апки, скоріше всього, просто так стартанути на Граалі не вийде. Знову ж таки, я говорив з Олегом з того приводу на Девоксі в Києві, і там залишились певні лімітейшени зі сторони, власне, Грааля. Тобто вони над тим працюють, щоб Spring так само міг працювати. Но з Мікронавтом історія зовсім інша. Він зразу доступний для роботи на Граалі. Коли я говорю про роботу на Граалі, я маю на увазі, звичайно ж, build Graal native image. А що таке native image? Це, знову ж таки, інша штука, яка нативна для вашої операційної системи. Про неї можна думати як про екзешнік, який ви просто берете і запускаєте. Для кожного інвайрменту цей екзешнік буде свій. Тобто на Windows, на якому Грааль, звичайно ж, не підтримується, це міг би бути екзе файл, і, можливо, він колись там буде. Принаймні, вони над тим працюють. Не знаю, наскільки ефективно. Но Micronaut не має рефлективного аксесу. В принципі, з Dynamic Class Loading в нього теж плюс-мінус все нормально. І його можна запхати в SVM. Питання, на що це запихати, ми подивимося на демці.
Демка, знову ж таки, дуже-дуже проста. У нас є згенерована вже апка. Я більше того скажу, вона збілджена, на всякий випадок. Що в ній є такого, на що слід звернути увагу? Тобто це звичайний Micronaut ап, який ми вже бачили, який з другого разу запустився, в якого є неті. І ось він, сама основна штука, яка тут є. Це Substrat VM. Як взагалі можна, я забув сказати, саме основне, як взагалі можна отримати граль на свій комп'ютер, не заморочуючись зі скачування там сайту, там Community Edition, не дай Бог, commercial ліценз купити. Можна зробити так. І побачити, що граль тут доступний. Навіть доступний RC9 вже. Вчора вийшов 10-й, скоро буде він і 10-й доступний. І в мене є такий аліас, який, якщо я правильно написав, да, скаже, що я можу використовувати тут Graal VM. Отже, тут у нас, в принципі, більше нічого цікавого нема. Звичайна апка з одним контролером, який просто вертає single response JSON в форматі якомусь. Що цікаве тут, це те, що, якщо ми подивимося, наприклад, що нам цей build native image привезе, він нам привезе з собою, по-перше, build native image sh, який доволі цікавий, який нам якраз і дає можливість білдати нативний імідж, нативну апку для нашої платформи. Він до RC7 був поганий і не працював. Но його пофіксили, і він працює зараз. Можна просто виконати цей SR-скрипт, і вам збілдається ця апка. Що вона буде робити? Спочатку вона запакує ваш код, вона скомпілює класи. Після чого, ну, само собою, вам це все треба робити на Graal'і встановленому. На Java 8 нічого не відбудеться. Самий важливий етап, насправді, з того всього, це ось цей. Java CP. Де ми компілюємо наш, пропускаємо наш клас пас напроти оцієї штуки, яка називається Graal Class Loading Analyzer. Ця штука, вихлопом цієї штуки, буде файл, який називається reflect.json. Я казав, що рефлексія, вона якби обмежена. Вона не зовсім заборонена, вона обмежена. І все-таки деякий рефлективний аксес в нашій апці, ну так чи інше, він трапляється. Зовсім без рефлекшена аплікації, скоріше всього, не існує. І для того, щоб Graal знав про цю рефлексію потім, коли він буде виконувати, тому що він як працює, SVM, верніше, як працює, він збирає heap image і потім його в run підставляє. І на основі цього heap image, де вже, грубо кажучи, нода виконання у нас побудована, він знає, які шляхи валідні, а які ні. І в деяких випадках йому потрібно підказати, що в нас є ось такий рефлективний аксес, і коли ти його зустрічаєш, тобі потрібно оцей файлик reflect.json відкрити, подивитися в нього, і там все розказано. Знову ж таки, коли тільки-тільки був RC6, цей файлик генерувався із рук вон плохо. Він наші класи, які ми руками вписали, не знав туди додати, відповідно, падав ерор. Слава Богу, цей ерор він був умовно читаємий, і можна було догадатися, що йому не вистачає чогось, і зайти в цей файлик, дописати руками. І тоді все працювало. Зараз, як ви бачите, от, це мій клас, я його писав, і він тут появився сам, я його додому не дописував. Зараз reflect.json працює в 9 випадках з 10, генерується, перепрошую, коректно. І його можна використовувати без особливих обмежень. Інша штука, яка буде, знову ж таки, крім того, що буде докер-файл, до речі, там питання, як він виглядає, виглядає він приблизно так, для Graal Native Image ми будемо Oracle Graal Image тягнути. Він теж досить важкий, десь під 180 метрів витягає. Якщо ми це все збілдаємо, наш оцей Native Image буде важити десь в районі 40 метрів для цієї аплікації. Ну, цей докер-файл, він теж адекватно працює, в ньому все відбувається так, як мало би відбутися. Іншою класною штукою, і взагалі, що Micronaut взявся за цю фігню з Graal'ом робити, це substitution'и. Це взагалі отлічна штука, яка дозволяє Graal'у, в принципі, працювати, і, можливо, колись хтось його
комусь продасть і буде на ньому писати. Крім рефлекшена, деколи нам треба ще по класнейму якісь речі з'ясувати. Це так званий типу псевдодинамік лоудінг. Наприклад, в неті є логери перелічені, які йому доступні. Він робить висновок про те, який логер йому брати, на основі того, який логер він в клас-пасі знайде. І оскільки у нас субстрат VM, він close the world, він нічого не знайде, а впаде з помилкою. А такого би не дуже хотілося. І, відповідно, нам треба вказати, що якщо ти знаходиш отакий клас, IONET, UTIL, internal logging, internal logger interface, то, будь ласка, візьми оцей логер і просто його підстав, і нікуди не ходи, нічого не дивись. Ми, якби, вирішуємо то питання за тебе. Таке питання, а хто юзає себе в коді unsafe? Всі би мали підняти руку, ви ж на спрінгу пишете, ви всі юзаєте unsafe, так чи інакше. Да. І оскільки unsafe, він такий санміск трошки інтернальний, і якби сішніки сказали, що там undefined behavior, його теж треба підміняти, тому що коли ми будемо писати в одному випадку в один offset, після того, як ми зробимо heap image, то offset може опинитися зовсім в іншому місці, тому що в нас substrat VM, в нього там все своє, в нього свій garbage collector, який generation scavenger, це не є якийсь там G1, Shenandoah, generation scavenger, звичайний, примітивний. Нам треба сказати, що запам'ятай ті офсети, перерахуй їх для от таких, якщо ти бачиш, використання запис read чи write через sunmisk unsafe, запам'ятай десь собі офсет, куди ти ходив, або переіндексуй його на коректний. Інакше тебе, наприклад, байт буфера, вони підуть не туди. А йти не туди не хотілося б. Там може щось інше лежати. Якщо ми виконаємо цей build SH, не хочу тратити дуже багато часу на це, тому що він буде досить довго виконуватися. Компіляція довга. В нас згенерується от така штука, Graal App, який можна, я надіюсь, запустити приблизно так. І наша апка стартанула дуже довго. Ми можемо краще. От отак десь. Це той самий application. В нас там endpoint був, якщо не помиляюсь, hello, правда? А, ні, в нас просто... Ні, hello, name. Давайте спробуємо. Хіпстерською штукою. Окей. Hello. І... Хто там? Маріо хай буде. І воно працює. А стартує за без часу, в принципі. Через Visual VM, той, який в нас тут є, його подивитись, звичайно, не вийде. Але Graal в своєму дистрибутиві, якщо ви зайдете, крапочка current, якщо ви через SDK мене його ставили, я думаю, ви, в принципі, інакше замахаєтесь його ставити, то там є свій Visual VM, і heap dump visualizer, який покаже вам, які регіони використовуються, які класи куди загрузилися, як вони працюють. І він вміє малювати навіть так досить гарну, адекватну картинку. Вот. Да, це все про стартап тайм. Якщо говорити про перформанс, то, скоріше всього, hotspot в абсолютних числах буде кращий. Тому що рано чи пізно хотспот зрозуміє, які шляхи у вас там працюють краще, які більш задіяні, він зможе їх оптимізнути правильно JIT-компілятором і всім прочим. І він буде перформити, прогрітий хотспот буде перформити, скоріше всього, краще. Для того, щоб це перформувало добре на Graalі, вам треба купити Graal. До нього у вас є можливість, наприклад, вашу аплікацію прогнати через Graal кілька разів, зробити heap image, найчастіше використаний шляхів, і Graal зможе її оптимізнути для вас, і вона буде працювати принаймні не гірше, ніж hotspot. Но якщо у вас є питання про fast startup time, а не про long run вашої аплікації, то Graal
може бути вирішенням вашої проблеми. І хорошою новиною є те, що, наприклад, не знаю за інші платформи, а Heroku, знову ж таки, вчора, зовсім свіжачок, чи навіть сьогодні зранку, новину я прочитав принаймні сьогодні зранку, зробили два білдпака, які дозволяють вам використовувати Graal VM як running engine на Heroku, що, в принципі, теж непогано. Інший приклад, який я просто ще хотів показати, штука з функцією і з Graal-ом нам, в принципі, теж доступна. І ми можемо нашу function завернути в Graal Image. Що для того нам потрібно? Для того нам потрібно чуть-чуть додати сюди dependency, а саме нам потрібно додати ось цю dependency, substrate VM, той, який ми бачили, і Micronaut Graal. Compile only і runtime only. Ну і само собою нам ручками, якщо ми цього не робили раніше, потрібно написати цей весь скрипт. Давайте подивимося, чи він взагалі буде працювати. Вроді як працював. Ну, це не точно. Він спочатку, знову ж таки, assembly нам код, після чого зробить reflect.json і клас. Чого-то у нас не пішло. А, все, я знаю, що не пішло, все добре. В SDK можна включати Java-версію для специфічного вікна терміналу, а не глобально. Тобто глобально в мене там Java 8, а для кожного вікна специфічно можна імплементити через Java Pass. Причому це не треба через Java Pass робити, там є спеціальна команда, яка вже для вас написана. Виконуйте і все. Поки воно думає, для того, щоб ця вся штука працювала, вам потрібно, само собою, написати руками код деякий. І оскільки в нас неті тут вже нема, так я не закінчив свою думку, чого тоді це все працювало, тому що чуваки з неті оцей substitution самі написали, виклали, і в них воно працювало. І Micronaut подумав, ми теж на неті раним, і в нас, в принципі, більше reflect access ніде нема, ми можемо це просто взяти, скопіпастити, і воно запрацювало. Так появився така фіча, як build native image. То тут трохи складніше, тому що тут чуть інші речі треба написати, но шляхом проб і помилок, коли у вас там падають деякі ерори, ви можете знати, де що впало, і руками написати деякі substitution'и і recompute value для певних філдів, для unsafe'ів в тому числі. І воно вроді як працює. Дивимося, чи воно білдає, і тут ми можемо якраз побачити, наскільки воно довго це все робить. От воно, бачите, якщо подивитися, воно ділеїть ініціалізацію деяких класів. Це все вказано у цьому скрипті білдовому, що є класи, ініціалізацію яких треба все-таки відкласти на рантайм. Не роби з них хіп-імідж, не використовуй їх. Ми побачимо їх потім через substitution або через reflect.json. Не лізь туди. Воно займає деякий час. Але воно працює, принаймні, це вже добре. Жаль, що цю штуку на Graal'і через sam-local потестити не вийде. І, в принципі, її туди задеплоїти теж не вийде. Но зробити можна. Круто. Useless, но круто. Десь так. Ну, збілдайся вже, будь ласка. То я вже не знаю, що говорити. Може, якісь питання в тому є? Та, але як ти перевіриш? Будь ласка. Цей проект руками генерувався. Лямбда створювалась через function, create function, mn create function, назва, а Graal руками навернувся. Можна як фічер, а не профайл використовувати OS Lambda? Ні. Жаль. Але в тому є, як я вже відповідав, тут логіка.
Якщо ми використаємо його як фічер, в нас не прийдуть оці всі стрім-хендлери і application-function-хендлери. І ми будемо запускати нашу функцію як просто HTTP exposed endpoint. А нас таке не зовсім влаштовує, тому що в середовищі serverless в нас один доступний виклик, вхід в нашу штуку. А куди воно прийде потім, не ясно. Воно закінчило, тобто от воно займає от стільки там намальовано багато цифр часу. Но воно нам поклало в сюди reflect.json, от він є, він такий досить довгий, і воно нам зробило нашу от fun function. І ми можемо навіть її запустити. І вона відпрацювала миттєво. Тобто ми просто не бачимо часу, тому що у нас там нема. Але якби вводився час, там би було ще менше, ніж 20 мілісекунд. Ну, очевидно, вона працює набагато швидше, ніж якби вона не була завернута в рель. Суть того експерименту не в тому, що можна завернути лямбду, AWS-лямбду в граль і покласти її в себе дома на поличку, бо тому що її нема куди здеплоїти. Суть тому показати, що в принципі граль capable і Micronaut capable робити такі штуки. Ви можете взяти, переписати вашу Spring Boot апку на Micronaut, так як я показував, використовуючи Micronaut Spring Project, і звернути її в лямбду, в принципі, звернути її в граль. В принципі, без особливих складнощів. І деплоїтися вже тоді, наприклад, в той самий Heroku, який зараз це підтримує. І отримувати буст перформансу, якщо ваші мікросервіси, в принципі, працюють відразу, багато, але потім не живуть довго. Раптом от це, власне, ваш workload. І для вас такий workload make sense. Да, от ми стартували, навіть було швидше деколи. Но не принципово. Як я вже казав, досить, напевно, наївно думати, що Micronaut зможе замінити Spring Boot або вибити від нього якусь там велику частину ринку. Так само, як це не вдалося, наприклад, Grails зробити. Но є специфічні випадки, коли Micronaut використовувати набагато профітніше і краще, ніж Spring Boot. Наприклад, для Serverless на Spring Boot там все не так просто. Дуже багато треба десь подобирати своїми руками поробити. І, очевидно, то, що ви хочете отримати від Serverless, а це швидкий стартап, без прогріву, без інших речей, ви від Spring не отримаєте. За рахунок того, що там дуже багато всього має відбутись для того, щоб Spring відбувся. Micronaut дуже класний для IoT. І в OCI навіть є тренінг, де вони на Micronaut'і через Raspberry Pi програмували робота-машинку, яка їздила. Охренідельно крутий вебінар. Якщо знайдете в інтернеті, рекомендую подивитися. Одним з поїнтів, куди Micronaut буде рости, це support MQTT протоколу. І Micronaut може стати тою штукою, яка нормально раниться в IoT-девайсах, тому що його не споживає багато пам'яті, і він стартує відразу. І знову ж таки, це то місце, де, наприклад, Graal теж може зіграти свою роль. Оскільки Micronaut і Kotlin, вони друзі, і він compile time, як Dagger 2, хто був на Android коли-небудь і знає боль, то Micronaut може замінити вам Dagger 2, тому що він робить все то саме, тільки чуть краще, простіше, і ви можете його запускати на Android. Kotlin плюс Micronaut, і ви маєте, знову ж таки, instant startup вашої апки на Android. Ну і плюс зовсім домен мікросервіси. На Micronaut теж є сенс писати, тому що ви економите пам'ять, якщо у вас вона в ліміті, і бенефітите з швидкого стартап-тайма, якщо він, знову ж таки, вам потрібен. Але, знову ж таки, завжди треба знати, чи відповідає та робота, яку ви хочете зробити, тій тулі, яку ви хочете використати. Не тільки до Micronaut, а в принципі. І от вертаємося до веселих слайдів трохи. Spring перемагає Enterprise, але, знову ж таки, стається так, що наша принцеса, вона в іншому замку. А тим часом в іншому замку десь так відбувається. Замість закінчення, от, як на мене, Micronaut і Spring,
вони от, взагалі не про вражду між собою, вони не ворогують. Вони мають допомагати один одному. Spring Boot і Spring допоміг Micronaut стати тою платформою, на яку легко перейти, яку легко юзати, тому що всі юзають Spring, концепти ті самі, ми можемо його використати. Micronaut може допомогти Spring певними штуками з стартапом, memory usage і іншими штуками. Насправді, випадково чи ні, совпадіння, після того, як вийшов RC2 Micronaut, в Spring Boot чуваки зарелізали Spring Boot 2.0.6, якщо не помиляюсь, чи щось типу того, де стартап тайм за рахунок якоїсь фікса, якоїсь баги, не пам'ятаю вже Giro Ticket зовсім правильно, але стартап тайм був зменшений на 600 мілісекунд. Совпадіння? Не думаю. Знову ж таки, класно, коли ти монополіст на ринку, як Spring. Люба річ, яка в тому чи іншому випадку в ентерпрайзі вирішується, в багатьох випадках вирішується через Spring або Spring Boot. Але з іншої сторони це розслабляє, коли в тебе нема конкурента, твій експанд і прогрес залежить виключно від тебе. Ти можеш диктувати умови. Коли в тебе є конкурент, який би він там не був, для нас, для пересічних користувачів фреймворка, це краще. Тому що мати вибір завжди краще. І коли я піду зі Spring, умовно, на Micronaut, Spring, можливо, задумається, чому люди кудись пішли, і зробить фічу краще. Як на мене, це win-win situation для всіх, в першу чергу для звичайних девелоперів. Ну і я думаю, що це виглядає десь приблизно так. Дякую, що прийшли в цей погожий суботній ранок. Якщо є погожий, бо ви прийшли. Дякую за увагу. Буду радий відповісти на ваші запитання, якщо такі будуть присутні. Дякую. Я не знаю, є запитання? Будь ласка. Припустимо, ми розгортаємо якісь багато мікросервісів, ага. А як це все тестувати потім? От нормально тестувати, не так, щоб як-небудь. А що маєте на увазі нормально? Ну, то хороше запитання, на нього поки що відповіді ніхто не знає. Як там ті мікросервіси тестувати? Є багато різних підходів, як їх можна тестувати. Там можна тестувати за рахунок деплойментів. Canary Blue Green Deployment, можна всякими селеніумами тестувати end-to-end чи ще якимись іншими речами. Можна просто юнітами тестувати, а далі хай розберуться. Там зараз Chaos Engineering стає популярний, Service Mesh туди десь в ту сторону. Ну, то есть, а як правильно? А хто його знає? Це мікросервіси, там нічого не понятно відразу. Да, можна і за тест контейнерс, є така штука, але ще поки що не дуже популярна і не дуже відома. Хоча багато доповідей про неї вже було. Інформація прозвучала на право. Само собою. Чувак зацікавлений. Да, будь ласка. Там про IOT говорили. Ага. Ти мав на увазі якийсь саме IOT? Прям люди і хардвер? Ну, прям, якщо... Micronaut запхати, типу, прям якісь рухи, де... Скажімо так, Micronaut нормально раниться на Raspberry Pi. Краще, ніж Spring Boot себе там показує. Ну, який вже є, Java. Но тим не менше... Ти можеш зібрати його на 11 Java, J-Link-ом, і зібрати якби весь JDK image і покласти його там, і він працює. Ну, не хардвар, само собою, ні. Та, ну, очевидічки. Кліс. Є в Micronaut якийсь аналог типу стартерів, тобто, щоб я написав щось своє, просто запхав dependency в сервіс, і там піднялися всі мої біни, контракти. Є. Я вже це казав. Наприклад, на прикладі, коли ми дивились на сервіс Discovery, ми просто підключаємо пакет Discovery Client, і в тебе там вже зразу приходять і консул, і Еврика, і ти просто декларативно в пропертях кажеш Еврика, а не консул, і кажеш, де та Еврика лежить, і все. І в тебе є Discovery Client, і ти вже можеш ID-шки юзати тих сервісів, які там в ньому є. І таких прикладів багато. Так само з аксесом до всяких Монг, гібернейтів, ти декларативно в пропертях це все просто конфігуриш. Кавка клієнт і тому подібні речі. Там з AWS, особливо цікаво з функціями, ти можеш не вказувати взагалі нічого в апці, написати один function клієнт, а в пропертях вказати, що в тебе є AWS, лямбда, і ти будеш через той function клієнт його інвокати. І просто туди сабмітиш payload. І Micronaut все робить замість тебе. Так теж можна.
Угу. Я стикався ще з якимось тим проблемом. Чи не боїшся ти, наприклад, зараз, якщо уявити, що магія рефлексії з бюджету перетвориться в магію процесів, щоб правильно придеться підключати до цих процесів? Угу. Хороше запитання, дякую. Питання було, що якщо так звузити, чи не страшно, якщо магія рефлексії перетвориться в магію абстракції трансформейшенів, грубо кажучи, через анотейшн процесори? Да, страшно, а що робити? В будь-якому випадку, скоріше всього, reflection – це gift that keep on giving. І ми від нього нікуди в найближчому або зрівому будущому не дінемося. Чи компіляція за рахунок annotation API краща, ніж reflection? Ні. Вона інша, ніж reflection. І для певних use cases вона аплається краще. Наприклад, для тих самих Android-девайсів. Якщо ти будеш запускати якусь апку, яка там щось кудись ходить, і там і для того, щоб запустити, треба reflection, то, скоріше всього, з Google Market її ніхто не буде качати, і будеш мати там зірочки два від сили. Spring свого часу вибрав рефлексію, тому що він старий. Він вибрав рефлексію, коли він був отакий маленький, і їм здавалося, що за допомогою рефлексії питання можна вирішити просто і швидко. І це тоді так було дійсно. А потім в Spring додавалось ще кусочок, і на неї навернулася ще рефлексія. А потім додався ще кусочок, і туди ще додалася рефлексія. І вже в той момент, коли наверталося все інше, придумати іншого солюшена, щоб цей попередній працював, в Spring не вийде вже зараз, напевно, ніколи. Можливо, вони будуть робити якісь шляхи, щоб цю рефлексію якось мінімізувати. Скоріше всього, вони будуть. Але, очевидно, зовсім від неї подітись нікуди не вийде. Тому питання, чи не страшно? Ну, та страшно, напевно, але ж якось з тим жити треба. Ну, як мінімум, для мене компіляція чуть краща через annotation процесори. За рахунок того, що в тебе stack trace не такі здорові, тому що в тебе код падає з помилкою в якомусь певному конкретному місці, а не через 14 проксі десь там, і треба скролити. А я не люблю скролити. Питання ще якісь? Багато не люблю скролити. Тільки першу сторінку. На маку, так. Не люблю. Ще питання якісь є? Нема, напевно. Якщо нема запитань, тоді вибери двох. Кому? Thank you.